це, в принципі, є порушення. Порушення, тому що люди повинні самі визначати, де отримувати зарплату. І це є, скажімо так, те порушення, яке неприйнятне з тими цілями, які ми ставили. Ми, якщо йдемо в Європу, то зарплата – це наші гроші, які ми маємо самі визначати, де отримувати і як тратити. Як я можу вас підписати? Тобто ваше ім'я, прізвище і... Сергій Гончаренко. А прізвище? Сергій Гончаренко. Те, що хочемо. Зрозуміло, Майдан пройшов, ми перемогли. Буквально вже півроку ми маємо свою владу, поставлену Майданом. Ми сподівалися на те, що ця влада буде... Ми сподівалися на те, що влада буде працювати на нас. Перший час так і було, і це чудово. Але пройшов час, і ми бачимо, що потрошку-потрошку все стає на свої місця. Влада з одного боку робить певні реформи, але з іншого боку потрошку-потрошку скачується до того, що було раніше. Перше, ми бачили, як прийшла помаранчева революція. Під час помаранчевої революції ми поставили до влади Ющенка, віддали йому всі права, віддали всю владу і не контролювали її. До чого це призвело? Це призвело до того, що люди готові були голосувати за Януковича, аби тільки зняти цю владу. Тому ми повинні контролювати, що зараз відбувається і до яких кроків приходить влада. Зараз, через півроку, ми бачимо певний етап. Перше, на що ми можемо звернути увагу, це коли влада потрошку-потрошку почала переводити людей в погонах. Людей, які не мають права на мирні зібрання, які не можуть, так як ми з вами, відстоювати свої права із комерційних банків в приватні банки по зарплаті. Ми розуміємо, що якщо ми йдемо до Європи, то люди мають самі розпоряджатися своєю зарплатою. Вони повинні бути впевнені, що це їхні гроші, і ніхто їм не розкаже, де і як їх отримувати, і як їх тратити. Державні банки, люди втрачають віру в зарплату. А ви знаєте, що зараз в цих умовах це дуже і дуже важко. А також геть руки від нашої зарплати. Геть руки від нашої зарплати. Геть руки від нашої зарплати. Геть руки від нашої зарплати.